Це тут потрібно, знаєте? Фоткатись, да. Віталя, ти сідаєш на саме маленьке, так, ти саме маленьке. Перше депо електричного трамваю. Ви знали, що це воно? Вже знаю. Вже знаю. Все саме маленьке. Ну, цей велосипед можете сідати. Тут 4 сідла залишилося. По черзі буде. Тома, давай пісеньку за Дімою з сіла. А ви нас пісеньку сходите. Давайте вичерпнемо. Вони сказали, що можете сідати, можете сідати. Юра, я чогось. Подожди, Тома, що ти? О, на педалі. Та я боюся, що ми зараз. Я так, значить, на сторіч. Віталя, диви, яка колекція, Віталь. Мустанги, поліцейські мустанги. Каунтач. Каунтач це найприкольніший тут. Дядь Діма, що тобі сподобалось тут сам більше? Чуть-чуть. Ага. Сподобалось телеграм-канал «Бей москаля». Дякую, гарний. Я ще не подивився все. Достойний екземпляр. Добрий день, а підкажіть, будь ласка, можна відкрити машину і заглянути? Не можна, так? Да? Пані, як ви? Нічого. Вам все подобається? Диви, які тут ровери. Де? Року випуску. Ви можете екскурсії проведете? Ні, екскурсії не проведу, але я почитала тут взагалі. Ця сторона до 30-го року. 1915-го. Глянь. 910-й, 915-й. А я не чула, що це. Він одного року зі мною народження і зелений. Стоп. Таля, диви, який коник, якраз для тебе суперово. З екіпажем, всім, що є. Так, все, що стоїть. Таке враження, як китайці напали тоді на острові. І москалям.
Я думаю, полетій, що... Да? І Пригожин з... Кораблі ж були там зльотки. Я думаю, з бородою не поможе. А, блін, не написано який. Полетів. На чоку і гетку, хочеш покататися? Де вони? Санча. Монстр, диви, який Віталя монстр. Крутячий. Вони самі круті, вони гоночні. У них є така покоряна з красочкою хайп. Шевролет. Поліцейський. Справжній америкос. Це наші якісь їхали? Так, це наші супер автомобіль, це пробіг, але тобі власний автомобіль. Лимонна, гарні у нього. Як думаєш, що власний автомобіль з такої машини, це може бути стартовий автомобіль? Власний собі, так? Може. Тільки там хоче собі такий автомобіль. Вона вже хоче. Якщо його продати, немалі гроші буде вартувати. Потрібно на ньому використовувати, працювати, їздити, так? Ні, забраска, я поїхала. Запорожець, з якого року я? А це таксі. Це достойний автомобіль. Який б тобі собі ровер вибрала б? Ось що ти писав. Ти б їхав, а так як я не вмію їхати, я би сиділа. Да, хто тебе возив би? Я не Сруль, я Чебурашка, да? Да, так як я не вмію, то... Саме то. Тобі сподобався даний музей? Так. А вже ж. А вже ж.